Під стінами мерії пройшла акція зоозахисників. Стан травмованого від вибуху у Дергачах залишається критичним. І майстерня «Гараж Хаб», що готують для дітлахів. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Реформувати комунальне підприємство «Центр поводження з тваринами». І з такими вимогами до стін мерії вийшло близько 30 людей. Це представники Ліги захисту тварин та громадської організації «Разом». Акцію вирішили провести до Всесвітнього дня захисту тварин, говорить організаторка Марина Суркова. За її словами, у комунальному підприємстві виловлюють та не віддають тварин господарям. За рік у центрі пересипляють майже 10 тисяч собак та котів. Такі цифри називає Суркова. Акціянти вимагають фотографувати тварин, яких доправляють до центру, та розміщати їхні світлини на сайті. Також встановити камери відеоспостереження у зоні карантину центру, припинити вилов котів та повідомляти про евтаназію тварин. Листи з такими вимогами учасники мають передати у мерію. Не допустити включення до списку на обмін із Російською Федерацією обвинувачуваних у теракті, що стався біля Палацу спорту. Напередодні у Києві під стінами Офісу президента провели акцію «Скажи ні» видачі вбивць ворогу. Зібрались близько 50 людей, це кияни та мешканці області, кажуть, про акцію дізналися із соцмереж. У руках тримали плакати з іменами та фотографіями загиблих у теракті під час мирної ходи 4 роки тому. Вимагали, щоб представники Офісу президента підтвердили або спростували інформацію стосовно того, чи є підозрювані у теракті у списках на обмін. Також підписали звернення до президента України Володимира Зеленського із вимогою не віддавати Росії Дворнікова, Тетюцького та Башлыкова. Це так само моя відповідальність за те, що відбувається в країні. Я хочу, щоб вбивці сиділи в тюрмі, а не були віддані на обмін. І вони не хочуть бути, відповідати за скоєне. А ми, як суспільство, ми потроху забуваємо. 5 років, давно, типу, ну, 15-й відомніший рік, ну давно, якийсь Харків, хтось там загинув. Пойди по вулицях, ніхто нічого не згадає. От і все. А пам'ять так і працює, або ми забуваємо, або пам'ятаємо. І от тут от дві мети: не дати вбивцям потрапити в Росію і залишитися безкарними, і зберегти пам'ять про наших героїв. Тому що пацан навічно лишився 15-річним. Я був у нього на кладовищі. Все, від живого пацана, який сміявся, ходив там на секції, там любив, слухав музику в плеєрі, да, лишилася могилка. Нагадаємо, теракт біля Палацу спорту стався 4 роки тому. У лютому це була перша річниця Революції Гідності. Марш єдності рушив від Палацу спорту, коли за сотню метрів у натовпі пролунав вибух. За даними слідства, спрацювала протипіхотна міна, що була схована у кучугурі снігу. Тоді від вибуху загинули 4 учасників маршу. Це Вадим Рибальченко, Микола Мельничук, Данило Дідік та Ігор Толмачов. Ще 9 були травмовані. Обвинувачувані у теракті – Сергій Башлыков, Віктор Тетюцький та Володимир Дворник. Їх затримали за 3 дні після теракту. Відтоді вони у СІЗО провини не визнають. Інформація про можливий обмін обвинувачуваних у теракті біля Палацу спорту з'явилася наприкінці вересня. Таку ймовірність у коментарі Суспільному не виключили і захисники обвинувачуваних Ігор Нагорний та Дмитро Тихоненков. За словами представника потерпілих Олега Головкова, обмін обвинувачуваних до винесення вироку є неприйнятним. За його словами, у разі обміну учасники процесу так і не отримують відповіді щодо ролі затриманих у цій справі. У водія із численними травмами забрали до лікарні. Унаслідок аварії сталася вона напередодні близько 22 години на перехресті вулиць Бібліка та генерала Момота. Там зіткнулися 2 легковики, розповіла речниця патрульної поліції Харківщини Ангеліна Диска. Унаслідок зіткнення автомобіль БМВ перекинувся та опинився на узбіччі. У легковика ВАЗ від удару зім'яло бампер. 26-річного водія ВАЗ ушпиталили, як розповів директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. Чоловік отримав черепно-мозкову травму, забіг грудної клітини та поперекового відділу хребта. Чоловік у стані середнього ступеня важкості, говорить Забашта, обставини події встановлюють слідчі.
Травмований від вибуху у Дергачах чоловік лишається у критичному стані опікового центру лікарні швидкої допомоги. Травмована жінка у стабільному стані. Про це розповіла речниця мерії Ольга Мірошниченко із посланням на керівника центру Аслана Цогоєва. Вибух побутового газу у гуртожитку стався напередодні. Це фото правоохоронців. Рвонуло на кухні. Опіки отримали двоє. Чоловік йому 72 роки та жінка їй 47. Як розповіла речниця поліції Харківщини Олена Соболевська, на кухні вибухнув газовий балон пропан, пошкодило 4 квартири. Інформацію про вибух внесли до реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». Це до 3 років обмеження волі. Інклюзивна розвага на дитячий майданчик, прилади для лабораторій у шкільні кабінети фізики і розвага для дітей у лікарні. У відкритій майстерні «Гараж-хаб» відбувся мейкатон – це захід для інженерів і не тільки, який триває 12 годин. За цей час команди майстрів роблять прототипи приладів. Тема, над якою працювали команди – інженерні рішення для дітей. Журналісти Суспільного були на заході і спостерігали за процесом. Опа, поймали за острівом. 6 команд за 12 годин майстрували проекти для дітей. Серед них – прилади для лабораторних робіт з фізики, щоб пояснювати складні фізичні процеси наочно і підручними засобами. Розвага на дитячий майданчик, якою можна грати командою, з дітьми на візочку і дітьми, що мають проблеми із зором. Серед проєктів – і гра для вивчення організму людини. Це робиться для лікарень, щоб діти могли зайняти свої шкодні ручонки, поки вони стоять у черзі до лікаря. Тобто це буде гра. Ювелірна робота. Команди роблять проекти для вирішення проблем, які перед ними поставили. За тиждень до мейкатону учасники спілкувалися із вчителями, лікарями і людьми, що працюють з дітьми, про майбутній прототип. На що необхідно зробити акцент, як краще виконати завдання, каже організатор майкатону Платон Дмитрієв. Нам написала лікар, запропонувавши проблему, що є така проблема для того, щоб студенти під час практики змогли її розв'язати. І на той час за неї ніхто не взявся, і ми просто згадали, що ось була така жіночка-педіатр, яка пропонувала таку цікаву штуку, і зробили це в такому форматі. Офігенно. Валентина Гончарова – лікарка, яка дала завдання зайняти дітей у лікарні. Вона вперше бачить готовий прототип і сама пробує впоратися із завданням. Провести кульки магнітом травною системою людини. Не стільки проблема, скільки бажання зацікавити дітей, щоб вони не боялися до нас ходити і проводили час із задоволенням. Він буде стояти у нас у кабінеті, у поліклініці, і діти будуть приходити, грати. Тобто будуть зайняті, не будуть заважати батькам, а батьки не будуть перейматися. Траса не була саме в різних кабінетів, різних лікарів можна розміщувати різні системи організму. Нервову з мозком, серцево-судинну, по якій буде кров ганятися, що вона ще там було. Дихальну з крізмами, щоб можна було видихати, типу, імітувати дихання. За словами організаторів, наступний такий мейкатон відбудеться наприкінці жовтня на тему інклюзії. Марина Верещака, новини на Суспільному, Харків. Стежте за подіями на сайті каналу, а також на сторінках UA Харків у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17:00.